2,40. Пішли, пішли. Що я взяв? 4 на 2 рейки купив, так? Да? Так. Мені сказали, каже, що по 2 долари з лишнім. Ну я пішов, взяв без внимання 4 рейки, приходжу на касу. Кажу, how much? How much one ray? Скільки коштує одна рейка? Вона, коротше, раз, клас, почти 5 доларів. Я кажу, ну, я не согласен. Таку ціну платити 5 доларів за таку рейку. Вона каже, окей, сер, зараз я попробую зробити вам скидку. Кажу, а скільки ви мені зробите скидки? Вона каже, поклацала на комп'ютері, каже, 70%. Кажу, good, окей. І вийшла рейка по долару 30 центів. Оце, кажу, да, для мене. А так по 5, да? А так по 5 доларів. Кажу, для мене це не підходить. No. Це Америка. I'm sorry, ребята. Кажу, мені це не підходить. От таке, друзі, справи, так що треба трошки проявляти смикалку. Бо іноді в Америці так, приходиш на касу і тобі можуть сказати одну ціну. Але коли ти кажеш, що ти, якби це для тебе багато, ти не зможеш це заплатити, то вони шукають шляхи дешевші. Ідуть на поступки, і так воно і виходить. А okay. Якщо ти зразу заплатив, купив, все, ну то вже все, твої гроші пропали. І так, ребята, недавно я робив обзор на ось цю машину Nissan Versa. І на ній треба було зробити розвал схоження колес. Ну, первоначально ми хотіли робити передніх колес, але шукали, де це можна зробити, і нам посовітували одну автомастерську, де це роблять. І це американська компанія, дата? Американська. І як оказалося, що краще робити всі 4 колеса. І от мені дали адресу, дали одну адресу, я заїхав по одній адресі, і там сказали, що треба записуватися за тиждень. І тут мені дали іншу адресу, між іншим, це ти дав мені ту адресу, що там робили люди вже. І я поїхав на ту адресу, спитав, чи можна зробити alignment, це розвал коліс по-українськи буде, по-англійськи alignment, чи можна зробити, і вони сказали, да, сер, заїжджайте, будь ласка, тобто оставляйте машину. Я їм оставив машину, кажу, скільки це займе часу? Вони сказали, ну десь годину, може трошки з лишнім. Я кажу, добре, віддав їм ключі, тут віддаєш ключі, віддав ключі, все. Я пішов собі гуляв там, по парку гуляв. Прийшов через годину, все, машина вже зроблена, стояла. Я їх спитав, що чи дійсно була якась несправність у розвалі, чи він був дійсно, ну якби, розвал коліс, як це назвати, ну, недобре. Недобре. Тому що це може воно з'їсти резину, може тягнути руля вліво, вправо, ну, незалежно. Ти хотів зробити розвал, бо щось якби... Відчував, так? Що наче якби руля вправо тягло. І все, я їх спитав, вони мені дали таку бумажку. Показали ту бумажку, де якби була неісправність, де вони трошки поправили. А, це до картинка, да, а це да, після. Да. Ну, фактично тут одне колесо було в мінусі тут. Всі останні більш-менш показники, в принципі, не змінилися. Ну, але... Трошки, так, да, трошки змінилися. Ні, є, зробили. Так. Ну, але це не важливо, тому що це все одно вже тепер я спокійний, ну, да, вже що розвал зробили. І я ще сказав зробити баланс всіх 4 коліс. І вони зробили мені, ну, баланс, балансировку всіх 4 коліс. Ну і від того я прийшов, запитав, яка ціна цієї роботи. Вони мені дали таку цю бумажку, з чеком, все, що от стільки стоїть ця робота. 127 доларів, так? Да? Так, да, 127 доларів, 72 центи за цю роботу. Це вони що зробили? Розвал, ну якби схоження? Так, алаймент, розвал коліс і баланс всіх 4 коліс. Балансировку. В принципі, така ціна вийшла, так? Да? Так.
Ну, вони спитали, чи... Да, ще... Вони подробно написали, да. Що скільки стоїть. Чи треба ще щось робити. Я сказав, більше нічого не треба робити. І вони зробили те, що цей... Але мені сподобалось, вони зробили швидко. Це американці, правильно? Оперативно, ну, американський автосервіс. А як вони поняли, що ти одне хочеш? Я прийшов, у мене є ж телефон, iPhone. Google Translate? Yes. Телефон, iPhone. Трошки можу щось сказати і сам, але якщо не знаю, то я включаю цей транслейтор, це означає перекладач. Перекладається на українську перекладач. І спілкуюся так з американцями. Так що можна порозумітися з американцями, з іспанцями, з арабами. У айфоні є дуже-дуже багато мов. Дякую всім, друзі, за перегляд. Да. Отак татко знаходить спільну мову фактично в будь-якому магазині. Я та й на роботі, да, ти часто працюєш. І на роботі, я працюю на роботі, то там часто пользуюся, да? Багато цих, багато мексиканців. І вони між собою спілкуються, ну, на іспанській. Угу. То звичайно, що ми спілкуємося, я включаю транслейтор або вони, і так ми розуміємося, що а треба робити. А по-іспанськи нічого, слова ніяк не вивчу. Коли я спілкувався з, ну, з мексиканцями, а вони розмовляють іспанською, і вони постійно в кінці робочого дня говорять «Пронто каса, пронто каса», так один до одного. Я думаю, що ж це означає за слово? Я підходжу до одного цього мексиканця, кажу, а що означає «пронто каса»? І він мені перевів, що «скоро додому, скоро додому». Це в кінці робочого дня. Мексиканці взагалі такий жвавий народ, да? Вони такі шустрі. Кричать щось між собою один одного. Між собою дуже вони так... Вигукують слова якісь. Да, дуже так голосно спілкуються. Ну, бо переважно їх ніхто не розуміє, тільки вони один одного розуміють. Вони можуть говорити, що хочуть. От таке, так що... Отак от, друзі, так що ми йдемо додому. Дякую всім за перегляд, бажаємо вам гарного дня. Всім пока. Пока.